Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Хмельницькому внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався літній пішохід. Аварія сталася вчора 7 січня на вулиці Проскурівського підпілля. За попередньою інформацією поліції, 29-річний водій автомобіля «Форд» наїхав на 78-річного чоловіка, який переходив проїзну частину по пішохідному переходу. Потерпілого з тілесними ушкодженнями госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині до 15 років позбавлення волі засудили жителя Старокостянтинова за державну зраду. Як повідомили в обласній прокуратурі, 31-річний чоловік збирав та передавав представнику ФСБ дані про військовий аеродром. Слідчі встановили, що на початку 2025 року він шукав підробіток в інтернеті та погодився на виконання завдань, спершу не пов'язаних із військовою тематикою. Згодом, усвідомлюючи, що спілкується з російською спецслужбою, за гроші почав фіксувати військові об'єкти, кількість техніки та заходи охорони. Суд визнав чоловіка винним та призначив покарання 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Сарненщині поліцейські викрили 3 осіб, причетних до незаконного видобутку та зберігання бурштину. За інформацією правоохоронців, 6 січня поблизу села Томашгород поліцейські офіцери громади разом зі спецпризначенцями виявили 3 чоловіків, які займалися нелегальним видобутком сонячного каміння. На місці події вони вилучили мотопомпу кустарного виробництва та інше обладнання, а також автомобіль. Окрім цього, у Сарнах та поблизу села Обірки поліцейські вилучили близько 2 кілограмів бурштину у місцевих жителів. За всіма фактами тривають досудові розслідування. У Шепетівці на Хмельниччині під час пожежі в житловому будинку загинула людина, ще 2 постраждали. Трагедія сталася вчора ввечері 7 січня на вулиці Соборності. За інформацією ДСНС, до прибуття рятувальників вогонь охопив близько 20 квадратних метрів оселі. Надзвичайники винесли з будинку 3 людей без свідомості. Попри реанімаційні заходи, чоловік 1973 року помер. Ще 2 постраждалих, 68-річного чоловіка та 50-річну жінку, госпіталізували до лікарні. Причини пожежі нині встановлюють фахівці. Рівненський обласний ТЦК та СП призначив службову перевірку через інцидент у Здолбунові, відео якого поширили в соцмережах. На кадрах видно, що під час мобілізаційних заходів військові ТЦК застосували газовий балончик до дівчини, якій за попередньою інформацією 15 років. У центрі комплектування деталей не коментують, однак зазначили, що перевіряють дії своїх працівників. На ситуацію також відреагувало представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Рівненській області. Там заявили, що застосування сили до неповнолітніх є неприпустимим і направили листа реагування до обласного ТЦК та військової служби правопорядку з вимогою надати правову оцінку події. За результатами службової перевірки в ТЦК обіцяють ухвалити рішення відповідно до законодавства. І на Рівненщині та Хмельниччині через сніг та морози ускладнилася дорожня ситуація. Патрульна поліція та ДСНС закликають учасників дорожнього руху бути максимально обачними, адже слизьке покриття значно збільшує гальмівний шлях і підвищує ризик аварії. Водіям радять зменшувати швидкість, уникати різких маневрів та не вирушати в дорогу без зимових шин. Пішоходів просять переходити проїзну частину лише у визначених місцях, бути уважними та використовувати світловідбивні елементи у темну пору доби. У поліції також наголошують, що уважність та обережність у складних погодних умовах може врятувати життя. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.